Мені страшно, професоре Дамблдор. Кожен з нас чогось боїться. Рідікулюс! Ньют, ти наступний. Це дещо незвичайне. Отже, містер Скамандер більше за все на світі боїться. Що буду працювати в конторі, сер? Що ж, давай, Ньют. Рідікулюс! Магія квітне лише в особливих душах. І все ж ми маємо ховатись у тіні. Та жити по-старому більше не можна. Думаю, всі в курсі чуток. У Гріндельвальда було видіння. Він повстане, щоб очолити чаклунський світ. Ви просите вистежити його, професоре? Я не можу битися з Гріндельвальдом. Доведеться тобі. Я тебе не виню. На твоєму місці я б теж відмовився. Уже пізно. Добраніч, Ньют. А що в тобі? Ви недооцінюєте себе, містер Скамандер. Їхня гординя – шлях до нашої перемоги. Магли не бездушні. Не нікчемні. Ти надто добрий, Ньют. Ти будь-якого монстра здатний любити. Креденцій! Містер Скамандер, думаєте, Дамблдор оплаче вас? Ти що, дух? Ні, я живий. Тільки я алхімік і таким чином безсмертний. О. Ніколас Фламель. Яков Ковальський. О. На вигляд я б вам 300 років не дав.